У 2024 році Бельгія має намір виділити Україні 611 мільйонів євро військової допомоги та сприяти модернізації Збройних сил. Цю інформацію Рустем Уеміров, міністр оборони України, обговорив з Вінде-Дондар, керівницею оборонного відомства Бельгії, під час телефонної розмови. Уеміров підкреслив обговорення останніх подій на фронті та перспективи військової співпраці між країнами. Він висловив вдячність бельгійським партнерам за участь у коаліції військово-повітряних сил і програмі підготовки пілотів. Високо ціную непохитну підтримку бельгійських партнерів. Цього року Бельгія планує надати 611 мільйонів євро військової допомоги та має довгострокове зобов'язання підтримувати модернізацію наших збройних сил, наголосив Уеміров. Людивінда Дондар поки що утрималася від коментарів щодо розмови, проте на своїй офіційній сторінці у соцмережі X зробила репост публікації з офіційного аккаунта Міноборони України про ці переговори. Це не перший раз, коли Бельгія надає фінансову допомогу Україні. Минулого року країна вже надала значний пакет допомоги, підсилюючи військову підтримку. Також Бельгія бере активну участь у підготовці українських льотчиків на літаках f 16. У березні заплановано відправлення двох навчально бойових літаків F-16BM до Данії для навчання українських льотчиків.